Чи може спорт бути поза політикою? Українські спортсмени вже дали однозначну відповідь на це питання. Та країна, яка тероризує нашу державу, тероризує і спорт. Я знаю, що ми вистоїмо, ми переможемо. І слава Україні! Ми придивилися уважніше до тих, хто виховує гордість нації. І знайшли завищення цін на тендерах і незадеклароване майно. Чи може спорт бути поза корупцією? Це центральний спортивний клуб Збройних сил України. Спортивний комплекс підпорядкований Міноборони, призначений для проведення тренувань з 21 олімпійського і 5 неолімпійських видів спорту. Тут є басейн, стадіон, кінна база, стрілецький тир, ігрова зала і навіть авіамодельний клуб. А це Височин Вадим Павлович, багаторічний керівник Центрального спортивного клубу Збройних сил України. На посаді понад 20 років, з 2003-го. Згідно з реєстром прав на нерухоме майно, за ці два десятиліття Височин майже нічого не заробив. Ні власних квартир, ні маєтків. У декларації Височина, м'яко кажучи, нічого цікавого. Квартира – службова, машина – одна. Згідно з декларацією, Вадим Височин живе сам. Родини у нього немає. Але насправді у Височина є дружина. Теж військова, як і він. Височин працює керівником ЦСК ЗСУ, а вона там же тренеркою. Оскільки обоє є посадовцями держкомплексу, підпорядкованому Міноборони, то обоє мають подавати декларації. От тільки у них не вказано, що вони живуть разом. А ще у них спільний дорослий син. Загалом на родину записані два будинки в елітному котеджному містечку під Києвом і 6 автомобілей. Вже стало цікавіше, правда? Село Петрушки під Києвом. Елітне котеджне містечко. Охорона, камери, патрульні машини. Потрапити всередину неможливо. Тут у Вадима Височина формально немає ніякого майна. А насправді є. Два будинки на 260 квадратів і 340. Ось цей будинок записаний на цивільну дружину Височина – Лесю Леськів. Набутий разом з землею у 2012 році. У своїй декларації жінка вказала, що будинок коштував 930 тисяч гривень. На той момент це трохи більше 100 тисяч доларів. Леськів – заслужена майстриня спорту з кульової стрільби. Зараз працює тренеркою у тому ж ЦСК ЗСУ. Попри те, що ви жили разом, вона ж не вказана як ваша дружина. Ми з нею розлучені насправді. Але ви живете разом? Живемо разом, але не завжди. Окрім маєтку під Києвом, у родини ще є квартира у Львові. У 2002 році Леся Леськів купила її, увага, за 1500 гривень. Принаймні, таку вартість квартири у 93 квадратних метра Леськів вказала у декларації. Пані Лесю, зв'яжіться, будь ласка, з редакцією і розкажіть нам, де ви взяли квартиру по такій ціні і чи є там такі ще. А ми поки повернемось у котеджне містечко під Києвом. Ось цей будинок, куплений у 2021 році разом з земельною ділянкою. Записаний на вже дорослого сина Вадима Височина і Лесі Леськів Павла Височина. Судячи з соцмереж Павла, він у цьому будинку не живе. А мешкає в іншому родинному маєтку, записаному на його маму – Лесю Леськів. Саме звідси він постить відео у 2019-му і в 2023-му. Будинок, записаний на самого Павла, схоже, зараз ремонтується. Тож, швидше за все, Леськів, Височин, старший і молодший живуть разом. Ось тут. Тобто він жив з вами? Вони були і в нас проживали, коли вся і дітвора теж з нами жила. Тобто виходить, що в 19-му році він вже жив з вами, а в декларації його немає. Ні, не жив. Він не придумайте. Він жив, коли була можливість, коли щось там
були якісь умови. Бо коли діти тут були, то було по-іншому. Коли діти в Польщі там зараз сидять, і от так і давно, куди що їм самому жити, хто хай з нами сидить трошки. Та й що з нами? Леськів немає на місці, вона постійно в розвідках. Вона ж працює тренером збірної і сама ще. То її на місці немає, тому з ним двох фактично. Купити один будинок схожого метражу зараз тут можна від 370 тисяч доларів. Ми подумали, що навряд чи зійдемо за тих, хто може дозволити собі придбати такий будинок. Тому ми вирішили, як звичайні орендарі, подивитися сусідній. Близько тисячі доларів на місяць, і ми могли б поселитися поряд з височинами. Із мінусів – комуналка близько 15 тисяч гривень. З плюсів – частина цієї суми йде на охорону, яка постійно об'їжджає котеджне містечко. Так, по охороні, дивіться, ті, що чергують там на з'їзді, там тільки по пропуску, по номеру машини, що власник підтвердив, їхати в містечко так не можна. Машина охорони їздить раз 20 хвилин, вони по всій території містечка, вони з мігалкою цілодобово патрулюють. По охороні ми домовлялися пополам, там десь 3-4 тисячі в місяць. Ви вчора просто казали, що є десь 10-15 тисяч комуналка, правильно? Зимою. Оці от платежі по охороні, по камерам, вони входять в загальну цифру, чи це зверху ми рахуємо? Ні, це входить. Біля будинку, який належить Лесі Леськів, помічаємо Tesla Model S 2016 року. Автівка записана на сина керівника ЦСК ЗСУ Павла Височина. Цю автівку у 2022 році він намагався продати за 42 тисячі доларів, але не вийшло. Ще на Павла записані BMW i3 2017 року і Volkswagen Polo 2019. Але у своїх соцмережах Павло активно хвалиться саме тюнінгом Тесли. Вранці іншого дня ця сама Тесла виїжджає з котеджного містечка і прямує в ЦСК ЗСУ. За кермом сам Павло Височин. На пасажирському сидінні – батько Вадим Височин. Що це означає? Це означає, що Леськів, Височин і їхній син Павло користуються спільним майном – рухомим і нерухомим, але його не декларують як спільне. Бо ж шлюб не зареєстрований офіційно, а спільний син уже дорослий. Ця схема дозволяє уникати декларування майна, а це саме схема, бо ж будь-які особи, які спільно проживають, користуються спільним майном та ведуть побут, мають бути відображені у деклараціях. Ви ж знаєте, що якщо люди ведуть спільний побут і користуються спільним майном, вони мають бути відображені в деклараціях? Я подам їм декларацію десь. Саме після цієї обіцянки Вадим Височин все ж подав декларацію, але вніс у неї не все. По-перше, він не задекларував будинок, у якому, власне, і живе, і який належить його дружині. По-друге, про сина і спільне із ним майно Вадим Височин взагалі забув. Згадав у новій декларації він тільки про сам факт існування дружини і її авто. Поки Тесла Височених каталася по Києву, Леся Леськів перебувала у Львові. Там ми помітили її Мерседес 2017 року випуску. Автівка придбана нібито за 500 тисяч гривень. На той час це було трохи менше 18 тисяч доларів. І це нереальна ціна. Навіть зараз найдешевший автомобіль цієї моделі 2017 року коштує від 30 тисяч баксів. У самого керівника ЦСК ЗСУ Вадима Височина є ще дві автівки. Tesla Model Y 2021 року і Audi A3 2015. Audi по декларації придбана за 380 тисяч гривень або 13 718 доларів за тодішнім курсом. Тюнінгована. Але вже у 2020 році ця ж машина продавалася втричі дорожче. Tesla Model Y 2021 року привезена зі Штатів за 37 750 доларів.
Син керівника ЦСК ЗСУ намагався продати її за 65 тисяч, а потім вирішив кататися на ній сам. Зараз виглядає так. Я перерахувала тільки ті автомобілі, які на цей момент належать родині. До цього у Височених були ще два Мерседеси, BMW, Volkswagen Multivan і Tesla Model 3. Що ж до доходів керівника ЦСК ЗСУ, то за останньою декларацією від 2019 року Височин-старший отримував майже 40 тисяч гривень доходу на місяць і мав 320 тисяч гривень заощаджень. Отже, всього річного доходу Вадима Височина за 2019 рік не вистачило б навіть на одну його беушну Теслу. Навіть якщо не витрачати гроші на їжу, комуналку і бензин. Навіть якщо увесь річний дохід додати до усіх задекларованих заощаджень. Леся Леськів отримувала у 2016 році 23 тисячі гривень доходу на місяць, а у 2019-му – 34,5 тисячі. Заощаджень у жінки не було, а ось маєток і мерседес були і є. Якщо порахувати ту зарплату, яку ви самі вказували в своїй декларації, то її десь за рік вистачає якраз на цю Теслу. Насправді, ми ж не той, не голі і не босі. Я тобі скажу, що дружина, якщо ти бачила, вона їздить по всьому світу, мотається. Дома її зараз немає. Це ж не пояснює, звідки доходи. Ну, пояснює. Це ти рахуєш, що кожен місяць вона отримує валюту. Так це не задекларовано тоді. А її не треба декларувати, бо вона, скажи мені, бо вона як добові. Це як харчування, його не треба декларувати. Так, а добові вона витрачає на машини, виходить тоді? Ну, вона насправді то, що для того, щоб трошки заробити, доробили, купляли ті машини і їх продавали. То звідки тоді гроші у вас на цю машину, на інші машини і на будинок? Ти рахуєш, що тих машин вже було в мене, ну, хрінове, багато. Так, да, я знаю. Я тобто, і... ну, да. То я й питаю, звідки у вас можливість? Продається, час... щоб заробити трошки, якісь там гроші син собі заробляє. Фактично, то його гроші. Угу. І ми йому допомагаємо, щоб він там не... Чому він на нас їх вішає? Тому що він причому податок, щоб не платити. Нічого не зрозуміло, чи що? Син керівника ЦСК ЗСУ Павло Височин. Паша – це найпопулярніша людина на своїй сторінці в Фейсбук. Паша їздить на Теслі і обіцяє, що з Тесли він пересяде тільки на Пісюн. Менше ніж через місяць після виходу цього відео приятель Павла Височина таки виставив його Теслу на продаж. Але не його особисто. А ось цю Теслу Вай 2021 року, записану на керівника ЦСК ЗСУ Вадима Височина. Ціна питання вже не 65, а 43 тисячі доларів. Павло Височин працював ревізором акціонерного товариства «Граніт». Його призначили на посаду у 2015 році, терміном на 5 років. Чим зараз займається Павло, достеменно невідомо. Судячи з його соцмереж, він багато часу проводить на тренуваннях у ЦСК ЗСУ, хоча не є представником клубу. Також Павло захоплюється машинами. У 2015 році Павло скаржився на те, що українці не доросли до реформи поліції. Мовляв, так, раніше даїшники брали хабарі, але це хоч якось стримувало порушників. А тепер, після реформи, ДТП побільшало. Цікаво, що у самого Павла при цьому 27 виконавчих проваджень, більша частина з яких пов'язана з порушенням ПДР. Ніякого офіційного бізнесу з продажу автівок на нього не зареєстровано. Просто в своєму інстаграмі Павло періодично розповідає про те, як він час від часу привозить автівки з Америки, тюнінгує їх, користується ними сам і перепродає. Тому судити про доходи Павла важко. А ось звернути увагу на діяльність самого ЦСК ЗСУ, довкола якого крутиться життя родини Височених Леськів, ми можемо. Відкриваємо тендери і одразу виникає дуже багато питань. Ось тут ЦСК ЗСУ закуповує сталеві труби і супутні вироби у звичайного собі ФОПа.
тендер від 15 червня 2023 року на суму понад 614 тисяч гривень. Виробник усіх товарів – компанія «Кантер». В розпорядженні редакції опинився прайс компанії на усі їхні вироби, актуальний на 2023 рік. Тож, порівнюємо. 124 метри труби ЦСК ЗСУ закуповує майже за 266 тисяч гривень. Аналогічна позиція у прайсі компанії, і тут уже 149 тисяч. Різниця більше 100 тисяч. Йдемо далі. Відвід для труби на 90 градусів. 22 штуки таких центральний спортивний клуб купує за 141 тисячу гривень. Реальна ціна – 91 тисяча гривень. Різниця – майже 50 тисяч. Відвід на 45 градусів. 9 штук таких ЦСК ЗСУ бере за 49 тисяч гривень. А виробник продає таку ж кількість відводів за 33. Різниця більше 15 тисяч. 5 трійників спортклуб купив за 33 тисячі гривень. Реальна вартість – 31. 39 муфт обійшлися ЦСК ЗСУ у 123 тисячі гривень, хоча в реальності їх можна було б купити за 78. Що ж у підсумку? Вартість товарів, які ЦСК ЗСУ купили за 614 тисяч гривень, насправді складає 383 тисячі. Лише за один тендер. Вишенька на торті. Усі ціни виробник вказує з ПДВ, а ЦСК ЗСУ не вказує, чи врахований податок на додану вартість у загальній сумі. Якщо ми порахуємо, скільки коштують ці ж товари у виробника без ПДВ, то отримуємо цифру у 306 тисяч 900 гривень. Це вдвічі менше за суму, вказану у тендері. Ціни виробника вдвічі менше за все те. Ви можете якось пояснити, чому так? Я ж не проводжу тендер, то там є людина, яка відповідає за те. Я навіть не пам'ятаю, що там за ситуація. По поводу тих труб. Так. Ну, у нас там проведена процедура по всім правилам, є за ті всі. Просто ми навіть почали самі, потім подивилися, що ціни нижче. Ми вийшли на ділера. А ділер просто каже, що він всередині року, в шостому місяці, знизив ціни. От і все. Що, вдвічі? Ну, майже. Ви уже вражені, але це ще не все. Ось тут 30 травня 2022 року ЦСК ЗСУ закуповує пристрій для інформаційно-хвильової терапії «Іхт-Поріг» за 87 880 гривень. Але ми знайшли ідентичний новий апарат за 63 750 гривень. Більш того, ми зв'язалися з сертифікованим продавцем і з'ясували, що ринкова вартість апарату ніде не перевищує 1500 євро. Ну, смотрите, у нее нет средней рыночной стоимости, у нее есть прайсовая стоимость 1500 евро. Я продаю официальные аппараты от тех людей, которые этим сейчас занимаются. Більш того, нам порадили новіший і якісніший зразок того ж апарату за майже 32 тисячі гривень. Ось так легко ми могли б зекономити для ЦСК ЗСУ від 24 до 55 тисяч гривень. Але в описі зазначено, що це прилад для інформаційної гомеопатії. Тобто, ймовірно, це антинауковий хлам, взагалі не вартий витрачених грошей. Далі прошу дуже уважно поглянути одразу на два тендери. Ось у вересні 2023 року ЦСК ЗСУ закуповує інерційний тренажер за майже 20 тисяч гривень. Такий на ринку можна купити за плюс-мінус 11 тисяч. Але навіть не в 8 тисячах різниці проблема. Ми звернули увагу на обґрунтування закупівлі спортивного інвентарю. Такий документ обов'язковий, коли тендер на понад 50 тисяч гривень. Отже, крім тренажера, купили й інше приладдя. Шукаємо його. У тендері йдеться про фітнес-обладнання на 77 тисяч гривень. І вказана лише кількість і специфікація товару, без ціни. Тож порахуємо вручну. Ми
не порахували тільки один набір ручок для тренажерів, бо жодних деталей щодо них у тендері не вказано. Ціна може коливатися від 300 до 5 тисяч гривень. Але ми не будемо гадати і скажемо, що загальна ринкова вартість товарів з опису тендера склала 27 880 гривень проти 77 заявлених. Ще раз уважно дивимося на обґрунтування закупівлі, яку, можливо, випадково завантажили в окремий тендер на інерційний тренажер. І бачимо, що тут же ЦСКА ЗСУ мали закупити 20 дошок для плавання. Ціна такої партії сягає 22 тисяч. Проте ні в першому, ні в другому тендерах цієї позиції немає. А окремого тендера на неї ЦСКА ЗСУ не проводили. А тепер давайте відволічемось від складних розрахунків і подивимося на календар. У грудні 2023 року ЦСКА ЗСУ закупила 100 календарів зі своїми спортсменами у форматі А2. І якщо ви думаєте, що мова про щось таке, як календар комбриги за 1000 гривень, то ні. В цьому випадку 100% доходу автори проєкту передають у Збройні Сили. А усі фото були зроблені спеціально для проєкту, над яким працювала ціла команда майстрів. Календарі, які закупили у ЦСКА ЗСУ, виглядають приблизно ось так. Це зразок 2021 року, але загалом вони усі типові. Тому ось цей календар коштує 800 гривень за штуку. Ми поговорили зі спортсменами з ЦСКА ЗСУ і з'ясували, що їх просили скинути свої вдалі фото для календаря. А це значить, що ніяких додаткових і спеціальних зйомок не проводилося. Друк такої партії календарів на ринку вартує менше 10 тисяч гривень – 95 за штуку. Чому так дорого? Чому календар 800 гривень коштує? Не знаю, чесно скажу, бо я не контролював там трошки, як вони там проводили. Я не знаю про це, чесно скажу. І навіть не, якщо б ви не сказали, точно не знав би. Ви ж просто керівник ЦСКА ЗСУ, ви маєте розумію, знати. Я просто не в курсі і не дивився там точно ту ціну. Думаєте, до повномасштабного вторгнення у ЦСКА ЗСУ все було якось інакше? Ми схильні не погодитися. Ось тут і ось тут. У 2021 році ЦСКА ЗСУ закуповує пневматичні гвинтівки Steyr у моделі Challenge. 150 тисяч – штука. 5 штук – 750 тисяч гривень. Це з ПДВ. Ми поговорили зі своїми джерелами і дізналися, що гвинтівки Steyr Challenge бувають різні. Для наших спортсменів закупили у модифікації M. Вони дорожчі, ніж у моделі RT, але дешевші, ніж у моделі E. По 150 тисяч ці гвинтівки клубу продала фізична особа-підприємець. Вона ж донька члена Федерації стрільби України Дмитра Воскобойникова – Аліса, яка взагалі-то в житті займається фотографією, судячи з її соцмереж. А ось роком раніше вона ж продала ті самі гвинтівки іншому замовнику. Але не по 150, а по 87 900 за штуку. За словами фахівців, саме такою і була на той час реальна вартість гвинтівки. А це значить 750 тисяч проти 439 за одне і те саме, тобто мінус чверть мільйона з бюджету українського Міноборони, лише на закупівлю кількох гвинтівок. Продовжувати цей список можна ще досить довго, але в цьому немає жодної потреби. Незадеклароване майно, яке, м'яко кажучи, не відповідає доходам, ні полковника Вадима Височини, ні його дружини, також де-факто військової Лесі Леськів. Незадекларована сім'я, на яку і записано це майно. Паралельно з подекуди удвічі завищеними тендерами ЦСКА ЗСУ підконтрольному Міністерству оборони воюючої країни. І поки вихованці ЦСКА ЗСУ відстоюють Україну на міжнародній спортивній арені, поки у Міністерстві оборони і Генштабі визначають боротьбу з корупцією своїм пріоритетом, керівництво клубу заробляє гроші і живе своє найкраще життя.